Українцям доведеться святкувати Великдень військових умовах. Це вперше за новітню історію нашої країни. Як змінилася вартість святкового кошика цього року в Одесі, йдемо рахувати. Основними складовими великоднього кошика є паски, яйця, молочні продукти та м'ясо. Всі інші компоненти пасхального столу кожен може комбінувати на власний розсуд. Ми будемо збирати традиційний кошик, тому і продукти в ньому будуть звичними для нас. Без особливих делікатесів. Розпочнемо ми із головного символу Великодня – паски. За неї одеситам доведеться викласти до 120 гривень за півкіло. Втім, можна знайти і дешевшу, адже все залежить від наповнення. Чародеечка, вот такая пасочка, 16 гривен, 100-граммовочка, вот такая 200 грамм, 30 гривен, вот такая детская с украшениями, 40 гривен, ну и вот такие полкилошки красивенькие, по 150 есть, по 100 гривен труфельные, шоколадные, сукатами, 45 гривен, 200 грамм. Крім того, деякі продавці зробили акцію – 18 пасок за 200 гривень. Називається «Економ-набір». Крім того, підкреслюють, що на смак її не відрізниш від тих, що продаються поштучно. 18 штук, они получаются 11 гривен 10 копеек пасочка. Это очень комфортная цена для покупателя на сегодняшний день. Замість сирної паски в кошик можна покласти сир, олію та сметану. Продавці розповідають, що ціни на молочні продукти перед святом не змінилися. Ціни звичайні, ежедневні, то, що завжди. Овечка – 200, сулугуні – 200, яйця – 50, творог – 100, 120, 170. Обично на паску піднімається, а в цьому році – не ті обстоятельства. З м'яса традиційно святять сало, буженину, ковбаси та копченості. Головне, щоб усі м'ясні продукти були без крові. І, як виявилося, це найдорожчі елементи святкового кошику. Люди беруть по кусочку колбаски, по кусочку м'яса, кров'яночку беруть. Ціни. Салка 240, кров'яночка 140-150, колбаса 160-300. В зависимості від... наповнення колбаси, свинина, телятина. Всього по чуть-чуть. До речі, сам кошик також став негласним символом свята, адже господині з таким завзяттям обирають плетені вироби, а потім їх прикрашають. Ця традиція передається від покоління до покоління. Вибір кошиків на ринку – на будь-який смак. Корзиночки – ось така по 200. Вот такая 220, это плотненький, хороший, хоть и маленький. Вот такая 300, красивая. Это она как бы ручная работа, они все ручные, но просто выделаны красиво. Это белая, это не крашеная, а уже вырастили белую лозу, из нее 300 гривен. На новому ринку людно. Усі готуються до Великодня, але святкового настрою нема. Кажуть, що просто потрібно зберігати традиції та жити далі своїм життям. К сожалению, если так вот уже положа руку на серце, то ощущения праздника нету на 99%. Вот, потому что мы не знаем, что нам прилетит завтра, послезавтра. Вот. Ну, я думаю, что, конечно, сам пасхальный день, субботу и воскресенье, вот, никакие калибры до нас не долетят. Мясо пожарим, рыбу пожарим. Да, что ты сделаешь? Яйца покрасим, посвятим пойдем. Все, как у нормальных одесситов. Підсумовуємо. Родині з 4 осіб святковий кошик обійдеться в більш ніж 970 гривень. Це без свіжих овочів, фруктів та алкоголю. За повний кошик доведеться заплатити щонайменше 1200 гривень. Але найголовніше – провести цей день з рідними та близькими. Бажано не в укритті, а на кошику можна і зекономити. Крістіна Чорновалова, Юлія Пальнова, телеканал «Репортер».